Ростислав Овчар разом із другом цієї ночі опинилися поблизу будинку. Хлопець каже, це був обвал. Вибігли, і туди якраз мене збули, і ми з ними почали залазити туди. Четверо лежало зверху, з цієї сторони. Не сильно їх так завалило, то їх досить легко було витягнути. Один хлопець, навіть, сам вийшов своїм ходом, а дівчинка, не знаю, років 8 може мала, то в неї там дві ноги точно переломані. А п'яту, то її так плитою придавили, ми її години дві витаскували, може навіть більше. За словами міського голови Дрогобича Тараса Кучми, це чотириповерховий будинок. У ньому ввалився один під'їзд. Ці люди зверталися до мерії щодо стану будинку, відповів так. До нас звернень офіційних не було. Це однозначно. Я з людьми, коли приїхали сюди на 4-й годині, туди ще всі були люди, то вони сказали, що до голови не зверталися, але були нібито звернення до інших служб. Перевіряється інформація щодо того, чи проводилися певні реконструкції, чи були вади в цьому будинку. Відповідно, виїжджає експертна група в частині будівельній. Обвал частини будинку спричинив не вибух газу. Про це кореспондентам Суспільного повідомила речниця Львівгазу Ірина Палига. Жодного вибуху, як такого, в принципі, там не було, тим більше природного газу. Наші фахівці ще вночі провели всі обстеження і підземних газопроводів, і під'їздів, і всіх інженерних мереж, які є в будинку, і також в радіусі 50 метрів, відповідно, загазованості ніякої не було, і жодних витоків газу не виявлено. Нагадаю, внаслідок обвалу будинку загинуло дві людини, семеро людей госпіталізували. За словами очільника медицини катастроф Ярослава Пилипця, троє людей зараз перебувають у лікарнях міста Львова. З них двоє дітей. Інших людей доставили у Дрогобицьку лікарню. Складаємо списки. Ми готові відселити всіх людей і забезпечити всіх, чим необхідно, але люди не звертаються. Вони пішли по родичах, по знайомих, по близьких, по друзях. І поки що ми відселили одного інваліда, забезпечили, і одна особа, що потребує ще відселення. Катерина Садловська, Ірина Мочульська та Роман Гудь. Новини на Суспільному. Львівщина.